Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Раді вітати, друзі. Розпочинаємо останній тиждень цього року разом із вами. Поліна Сніжина, Юлія Сафронова в студії телерадіопроєкту «Між нами». Добрий день. Добрий день. Долучайтеся, друзі, до нашого ефіру. І це дуже просто і легко зробити за допомогою сайту zp.suspilne.media. У Запоріжжі, Маріуполі, Херсоні та Кривому Розі стартує набір учасників до проєкту «Митеці місто», що реалізується запорізькою громадською організацією «Культ Прожектор» за підтримки посольства США в Україні. Програма розрахована на підлітків і студентів, котрі хочуть досягти успіху як митці, йдеться на офіційній сторінці заходу у Фейсбук. Отож, як долучитися до проєкту? Чи можливо в умовах карантину перетворити місто на простір мистецької самореалізації? І як завдяки проєкту планують змінити Запоріжжя? Дізнаємося сьогодні з програми. З нами в студії Вікторія Верес, директорка громадської організації «Культ Прожектор», кураторка проєкту «Митеці місто». Вітаємо вас. Добрий день. І також з нами сьогодні програмна менеджерка саме цього проєкту Дар'я Левченко. І вас вітаємо. Добрий день. До речі, на сторінці вашого заходу у Фейсбук зазначено: почнемо новий 2021 рік з арт-активізму. Що таке арт-активізм? Арт-активізм – це активні люди, котрі, наприклад, в своїх індустріальних містах бачать не тільки заводи і промисловість, а також вони бачать живопис, музику, архітектуру, літературу. Ну, тобто це саме для тих людей, для яких просто заводів замало. Власне, ви вже не перший рік співпрацюєте з тими людьми, які створюють мурали. Чи це означає, що вони так само долучатимуться до цього проєкту? Так, у нас в цьому проєкті є американський компонент. Це Міша Тютюник. Він прилітав до Запоріжжя, і він створив мурал, присвячений 250-річчю Запоріжжя, а також була видана ювілейна марка, присвячена цій даті. І також у нас цей самий Міша Тютюник, він повернувся в Нью-Йорк, але на нашому онлайн-форумі. Він буде як експерт, який, наприклад, реалізував себе дуже успішно в Нью-Йорку. Тому приєднуйтесь, будь ласочка, поспілкуємось. А як взагалі виникла ідея створити такий проєкт «Митець і місто»? Ну, «Культ Прожектор» дуже давно носиться з цією ідеєю. Ну, і це наша статутна діяльність – розвивати культуру та мистецтво. І ми носилися з цією ідеєю, але насправді сама назва, оця така бомбезна назва, на мій погляд, прийшла в нашому дружньому колі, коли ми обговорювали можливий формат такого проєкту. І до нас ще долучилась, і, до речі, да, цей проєкт був би неможливий, якщо до нас би не долучилась Даша. Тому даю Даші слово. Ну, Віка має на увазі, що він, можливо, не був би таким, як він є зараз, тому що я, коли приїхала з Америки минулого року, як фулбрайтівська стипендіатка, я почала шукати шляхи втілення різних митецьких проєктів тут, в Запоріжжі. Я згадала, що ми з Вікою колись працювали разом над проєктом «З країни в Україну», де я була волонтерською менеджеркою. Uh-huh. І вже після того, як ми обговорили ідею подальшого розвитку міста разом з молодими людьми та різні можливості надання їм інструментів, завдяки яким вони могли б реалізуватися та заробляти на своєму мистецтві, ми вирішили створити саме такий проєкт, де був би і американський компонент, і місцевий компонент, і загальноукраїнський компонент. А, власне, як люди, от городяни, сприймають мурали, сприймають малюнки на асфальті, на різних об'єктах, як те, що ви псуєте, митці псують власність міста, чи все-таки роблять місто гарним? Адже багато було суперечок з приводу того, що розмальовують міст, ну, чули, ну, всі ці, да, щодо моралів, їх теж псують постійно. Псують, це, до речі, Олександр Харковський наш, це, я вважаю, дуже велика боль нашого міста, тому що людина може бути художником, але вона, ну, вона має на це право, але виходити в публічний простір, це вже, вибачте, це велика відповідальність. І, наприклад, такий умовний митець, як Олександр Харковський, він, на мій погляд, псує наше місто, тому що він не художник,
Він так думає, але він не художник. І саме в цьому психологічна біль, тому що йому допомагає якась кількість містян. Ну, тобто він би не малював, якщо б йому не давали, не скидувались би грошима і не закуповували би фарбу. Тобто це так дивно. В принципі, чого можна очікувати від обізнаності мистецтва в цьому місті, якщо на таке велике місто у нас немає жодної галереї сучасного мистецтва. Тобто неосознана неосвіченість, вона підсилює такий недолугий компонент. Коли немає з чим порівняти, дуже легко сприйняти будь-який прояв самореалізації як мистецтво. І в багатьох містах світу у них є окрема програма розвитку, за якою мистецтво розвивається у місті, і таким чином підтримується життя міста. Бо це не мистецтво, яке створюється у публічному просторі, це не лише особиста реалізація, це, як і казала Віка, це відповідальність. Mm-hmm. І у будь-якому проєкті, який створюється в публічному просторі, має бути діалог між ком'юніті, між суспільством, яке живе саме на цьому місці, та художником, які разом створюють якийсь проєкт, який би втілював з одного боку і бажання ком'юніті, але з іншого, який би просував бачення мистецтва у загальносвітовому контексті. І цей контекст дуже важко отримати, якщо замикатися тільки на своєму просторі і надивитися навколо, які зараз є тренди, до чого зараз, в принципі, прямує світове мистецтво, та які арт-об'єкти вважаються передовими в світі взагалі. Чи означає це, що упродовж проєкту, після його реалізації, з'являться не лише нові мурали, а й якісь дивні, з точки зору класичного мистецтва, інсталяції? Ми на це дуже сподіваємось, тому що ми насправді не обмежували ідейність цього проєкту для молоді. Молодь може подати будь-яку ідею, опрацювати її і навіть отримати $1000 на її старт реалізацію. Це може бути як і медіапродукт, це може бути музичний продукт, це може бути мистецтво в місті. Тому віртуальна реальність також. Тому да, це не обов'язково бути мурал або якісь малюнки, це може бути що завгодно, що зв'язано зі сферою мистецької самореалізації, але ми долучаємо до цього саме широкий такий пул експертів з успішних культурних менеджерів з України, долучаємо культурних менеджерів на місцях у Запоріжжі, Кривому Розі, Херсоні та Маріуполі, і допоможемо просто молоді реалізувати якусь ідею, яка у них з'являється, у культурному продукті, щоб він був корисний місту. Ну, да, я ще додам, чому індустріальні міста, ми так почали, у нас їх таких міст більше, а вже ж, ніж 4. Але саме в таких містах великий брак мистецьких компетенцій. Тому для цього такі проєкти потрібні бути в таких містах, потрібно висвітлювати інформаційне поле, потрібно надавати експертні якісь уроки, лекції, впроваджувати більше інформації і більше фахових діалогів. Чи проєкти, які подаватимуть молоді учасники, вони обов'язково мають бути пов'язані з тією територією, на якій вони проживають? Скажімо, якщо це Запоріжжя із Запоріжжям, якщо Маріуполь, то з Маріуполем. Я думаю, що так. Бо це ж саме про це. Це ж митець і місто, це наче якийсь митець хоче щось впровадити в своєму місті. Можливо, якийсь історичний компонент об'єднати з сучасним. Ну, тобто це саме про ідейність міста. Для чого у нас ще в кожному місті є особистий експерт? Тому що потрібно знати свою історію, свою архітектуру. Ну, ми, наприклад, тільки були в Маріуполі, ми зняли ролик, відеоролик з Діаною Берг. І це дивно, що велика кількість мешканців Маріуполя навіть не знають, що архіп Куінджі – це його батьківщина. Це, тобто, всесвітньо відомий художник, а Маріуполь навіть не знає про це, що він там народився. І тому для висвітлення мистецьких інструментів потрібні саме такі проєкти. А чому проєкт розрахований саме на молодь від 15 до 22 років? Ми почнемо з них.
Да, ми свідомо обирали аудиторію, для якої уроки і лекції це є щось буденне, тобто вони зможуть отримати інформацію в тому форматі, до якого вони звикли. Хоча ми робимо лекції дуже короткими і інтерактивними, і обов'язково доєднуємо компонент живого спілкування. І потім вони вже зможуть на основі отриманої інформації її переосмислити і створити з неї щось своє. І ми будемо надавати їм підтримку, щоб просто скеровувати їхні бачення, але ми не даємо їм жодних ідей проєктів. Вони мають прийти зі своєю ідеєю і вже її втілювати через інструменти, які ми надамо. Ми можемо допомогти всі разом, як краще цю ідею народити як проєкт і подати, ну, презентувати її. За чий рахунок це буде реалізовано? За рахунок посольства США в Україні. А це буде, якщо це, наприклад, інсталяції, вони тимчасові, чи все-таки ви будете домовлятися з містом, щоб інсталяція діяла на постійній основі? Якщо потрібно, місто нас підтримає залюбки, тому, наприклад, там департамент туризму та культури, вони всі знають про цей проєкт, і Катерина Прокоф'єва, наприклад, ми тільки вчора писались, вже ця інформація йде по всім мистецьким нашим школам, по школам, тому... Да, ми хочемо показати, нас всі підтримують. Да, приклад взаємодії між інституціями, які вже є в місті, і якимись коштами чи ресурсами, які приходять іззовні. І так само ми дуже тісно співпрацюємо з Запорізьким обласним центром молоді. Так. Ми будемо на їх основі проводити фінальний форум у березні, куди з'їдуться вже учасники з усіх чотирьох міст. Ми сподіваємось на офлайн. Так, і ми знімали всі ролики завдяки саме їх команді продакшену, тому ми залучаємо вже активних підлітків Запоріжжя, які працюють у продакшені у молодих людей, щоб вони допомагали нам створювати контент, який ми потім будемо далі поширювати містами. Отож, більше докладно розкажіть, будь ласка, як саме, якими етапами буде реалізуватися цей проєкт? Да, звичайно. Тобто спочатку у нас пройде по одному онлайн-форуму у кожному місті. Перший форум у нас пройде у Маріуполі вже з 8 по 9 січня. Наступний буде у Херсон 11-12, а потім 15-16 січня Кривий Ріг і 18-19 січня Запоріжжя. Так. Наступним етапом буде на основі вже створених команд, бо підлітки познайомляться, отримують лекції. У нас програма йде 2 дні, під час яких ми залучаємо спеціальну освітянку-експертку, яка буде модерувати процес. Фасилітаторка у нас дуже хороша, Альона Глазкова. І вона потім допоможе сформувати команди, які протягом місяця будуть працювати над своїми проєктами, ідеї яких вони презентують одне одному під час цих перших 2 днів. А під час підготовки проєкту до презентації фінальної вони будуть подавати нам макети своїх робіт, ми будемо допомагати їм їх оформлювати. І потім з кожного міста ми оберемо 1-2 команди. Нашою командою митець міста основною програмною, а також за допомогою Міші Тютюнника, який у нас є основним експертом. І вже потім фінальні проєкти будуть презентовані у форматі такого versus battle, коли підлітки будуть презентувати проєкти одне одному, а також журі, у якому також буде Павло Гудімов, відомий український галерист. І потім вже один проєкт, головний, який виграє у цьому versus battle, отримує $1000 на реалізацію своєї ідеї. А для всіх інших ми спеціально проведемо тренінги з написання грантових заявок для реалізації їх ідей іншим коштом, який теж є доступний для України з інших країн. Тобто я так зрозуміла, що ці дві команди, вони змагатимуться одна з одною. Не дві. Ці команди. По парочці команд. Можливо, це буде одна людина, яка буде представляти якусь команду. Ми не обмежуємо формат. Це може бути одна людина, може бути 10. Ми ще формат подивимось в процесі, як це буде відтворюватись. Але... Це суто, це батл, але це культурний батл, і молодь буде змагатися, як і місто культурні. Зараз карантин, як ви плануєте реалізувати проєкт, як ви плануєте залучати молодь? Ну, і канікули, до речі. Вони, у нас відкрита у нас на кожне місто відкрита реєстраційна форма на онлайн-форуми. Ну, тобто вони будуть 2 дні, але не напряжені, це по 3-4 години з 14 до 20.00. Ну, тобто Наша ціль – надати інструменти, а не усталість для дітей. Тобто ми так відпрацюємо в кожному місті, а потім ми будемо сподіватися все ж таки, що у нас відбудеться фінальний форум офлайн, що ми вживу всі побачимось, приїдемо в обласний центр молоді, потусимо 2-3 дні
і роз'їдемо щасливі із проєктами. Да, у Запорізькому центрі молоді є досить простору для того, щоб ми могли розмістити невеликі команди до 20 людей, щоб притримуватися мінімальних забезпечень щодо карантинних обмежень. Але якщо, на жаль, буде так, що буде червона зона всією Україною, ми подумаємо про якийсь інновативний онлайн-формат, можливо, з якимось інтерактивним компонентом, ми вже про це думаємо, але все ж хотілося б зібратися всім разом, хоч і в обмежених групах, але для того, щоб вживу обмінятися ідеями. На ваш погляд, скільки талановитої молоді в індустріальних містах? Я думаю, що набагато більше, ніж я думаю. Ну, ми їх просто не бачимо. Саме цей проєкт, він для того, щоб висвітлити цих людей, щоб вони об'єднувались, щоб вони створювали своє арт-ком'юніті в кожному місті. І, можливо, переосмислення брендингу, ну, таке наша, да, велика ціль – переосмислення брендингу кожного міста. І... Да, буквально, щоб показати, наскільки їх багато, бо в кожному місті це один з векторів поширення інформації, про яку вже казала Віка, це ми залучаємо учнів шкіл мистецтв, яких є багато у кожному, в принципі, місті. Ми нікого не змушуємо, тобто це відкритий кол, хто хоче, може доєднуватися, але також є дуже багато молоді, яка хоче створювати анімацію, або хоче дізнатися про те, що таке VR і як його робити власними силами. І саме про це будуть окремі лекції нашого проєкту, для того, щоб вони зрозуміли, що інструменти є, і що їм варто об'єднуватися у групи для того, щоб яскравіше презентувати бренд свого міста як культурного, як такого, до якого варто залучати і міжнародні інвестиції, в якому варто робити міжнародні резиденції, проекти, де будуть залучені митці із-за кордону, із України. Така є велика мета. Так, і це так. Тільки перший проєкт великій низці проєктів, які ми плануємо на наступні декілька років. І, до речі, ми ж не знаємо, що, наприклад, кількість митців або арт-менеджерів. Точно так же молода людина може подумати, що у неї є фах, да, і талант розвивати свої арт-менеджерські здібності, і нам такі люди теж потрібні. Тобто це не обов'язково бути... Прям митець, котрий створює продукт, а можливо це і арт-менеджер, котрий просуває цей продукт. Від Ігоря було зауваження чи запитання. Творчі люди – це завжди люди з великим его, а деякі занадто сором'язливі. А оцінки – це річ суб'єктивна. Як плануєте все це поєднати, щоб нікого не образити? Ну, ви знаєте, хто хоче образитись, він завжди образиться. Буде для цього причина або ні. То я просто пропоную бути, можливо, навіть більше борзим в реалізації своїх ідей. Просто йдіть і робіть те, що вам подобається. У нас є фахова підтримка, ми можемо вам чимось допомогти. Звертайтесь, будь ласка, і будуйте своє життя самі. Як вам заманеться? Ви вже починали трохи говорити про спікерів. Хто ще буде з відомих особистостей і про що саме розповідатимуть? У нас, да, у нас зіркові експерти. Ну, тобто ми саме з Мішею Тютюником відзняли лекцію. Також ми в Києві відзняли лекцію з Катією Тейлор. Це дуже відома арт-менеджерка. Вона якраз експерт з просування брендингу, ну, мистецького продукту. Потім у нас ще Ярослав Білінський, це філософія дизайну. Катерина Рай зараз дуже активно включає віртуальну реальність в мистецтво. З нею теж також буде лекція. І що ще? У нас же є місцеві експерти. Ну, тобто від Запоріжжя є я. Зі мною зняли відеолекцію. Потім в Маріуполі у нас є Діана Бєрк. Це представниця, і вона створила платформу цю. Також в Кривому Рогі у нас є Євген Павлов. Він музичний експерт і арт-менеджер. Як там? Залізна сталь? Да, Залізна міць. Залізна міць. Фестиваль «Залізна міць», да, там такий Розі. Фестиваль. І в Херсоні у нас дуже відома експертка і арт-критикиня Аліса Гот. Ну, точніше, це Юлія Мунтян, а Аліса Гот – це її творчий псевдонім. Є від Євгена питання. Інсталяції, якщо будуть, або мурали, передаватимете на баланс міста, хто за них відповідатиме? А за них ніхто не відповідає. Мурал – це не мозаїка, яка будується на віка.
віки, чи як правильно сказати. А якщо інсталяція, вона займає певну територію? Треба думати. Можливо, це місто візьме під свою опіку, наприклад. Да? Ну, це все залежить ще від локації, де все це буде створено. А можливо, це якась тимчасова акція буде, котрій, наприклад, потрібен тиждень і все. Ми не знаємо. Пропонуйте. Тобто це теж залежить, власне, від учасників так, проєкту. Так, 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 так. А як саме подати свою заявку, коли дедлайн, і чи будете серед тих охочих обирати учасників, якщо їх буде більше, чим потрібно? А ми подивимось, наскільки більше. Ми планували десь, ну, наприклад, ми думали, десь 40 осіб від кожного міста на онлайн-форум нормально. Ну, якщо буде більше, у нас ще багато питань. Ну, у нас там віковий сенс, да, 15-22, але багато питань. А можна 23? А можна 24? Ну, в принципі, можна, якщо дуже хочеться. То без проблем, подавайте заявки. Ну, ми подивимось. Поки що у нас там близько 40 осіб. Але чесно, так, ще до дедлайну для кожного міста є мінімум тиждень. Ми будемо закривати подачу заявок за 2 дні до початку форуму, щоб ми їх розглянули. Ми будемо їх тільки відсіювати на нерозуміння взагалі концепту того, що буде відбуватися. Бо є люди, які просто подають свої заявки на будь-який кол, який бачать, але не розуміють, про що буде цей проєкт і чого вони від нього хочуть. Тому там дуже проста анкета і буквально є 2 запитання. Чому ви хочете брати участь у цьому проєкті та яка у вас є ідея або чому ви хочете навчитися зараз результатами цього проєкту. А яка у вас ідея, власне? Що хочете побачити в результаті? Я, наприклад, хочу побачити силу творчого потенціалу. Велика кількість молодих людей не вміють об'єднувати заради якоїсь мети. І можна народити. Ну, у нас є приклади, там, Харківська школа фотографії. Я не знаю, в Маріуполі дуже теж сильний арт-ком'юніті, незважаючи на те, що там жорсткий індастріал, ну, прям страшний. І тому в кожному місці, не обов'язково тікати у Львів або у Київ. Треба бути настільки активним, щоб створити свою... Одуці децентралізації взагалі в країні. Так. Ми хочемо трошки децентралізувати мистецький рух в Україні. І саме ідея. І це особистий мистецький рух. Наприклад, митцями Запоріжжя не потрібно бути як митці у Києві, або як митці у Львові. Вони повинні бути як митці у Запоріжжі. Тому це саме на осознаність, на того, що вони особливі і на те... Щоб знаходити свою власну ідентичність, як митця. Власне, чи думаєте, що після цього форуму, після проєкту, зміниться Запоріжжя, його зовнішність? Ну, одразу за після одного проєкту навряд. Але ми тут сподіваємося, дуже, що це дуже хороший початок. Дуже важливо такого формату. Імпульс. Хороший розвитку. Імпульс. Ну, нам самим в кайф цей проєкт. Мені він самі дуже подобається. Я, наприклад, дуже щаслива, що посольство США підтримало нас фінансово. Тому подивимось. Ми маємо великі плани. А чи плануєте продовжувати надалі, але вже в інших містах? Або, наприклад, в тергромадах. Хотілося би. Ми подивимося на фідбек, на те, скільки подадуть заявок учасники, та яка буде реакція вже на публікацію результатів проєкту. Якщо буде великий запит з інших міст, які є поруч, з Запоріжжя, менших міст, будемо їх включати у наступні раунди проєкту. У нас є і ідеї майбутніх резиденцій, і ідеї майбутніх комплексів проєктів з іншими містами у Запорізькій області. Але тут дуже багато буде залежати від того, як пройде наш пілотний проєкт і який ми матимемо фідбек саме від містян, від молодих митців, чи це їм взагалі потрібно. Бо, може, це наше бачення, що ми хочемо, щоб вони об'єднувалися, а насправді вони хочуть їхати хоча до Києва досвід, та Львова. Хоча досвід, знаєте, да, я так, досвід, ну, ми запустили арт-хаб, у нас там один сезон він відпрацював, да, в туристичному інфоцентрі, нас тоді підтримав фінансово Мета-город. Я, наприклад, бачила дуже великий запит. У нас, наприклад, на Катерину Радченка, це кураторку єдиного в Україні міжнародного фотофестивалю в Одесі. Вона до нас приїжджала з лекцією. Наприклад, у нас на Катю Радченка там 130 осіб прийшло, і я не знаю, хто ці люди. Ну, тобто мені здавалося, що я знаю всіх творчих людей в Запоріжжі, а це була велика кількість людей, котрі вперше. І це був дуже класний показник того, що нам не вистачає саме цієї інформації, нам не вистачає експертів, нам не вистачає якісних проєктів, нам не вистачає якісних прикладів. Але митці у нас є. Скажіть, журі
вибиратиме проєкти, чи все-таки голосування буде відкритим і зможуть і городяни ознайомитися з тим, що пропонують. Часу не так багато. Ну, ми планували журі. Якщо коротенько, то ми не будемо, по-перше, висувати ідеї підлітків на великий розголос, просто тому, що це для них буде також аспект такої сором'язливості і першої презентації. Ми будемо вже робити публічну презентацію фінальних проєктів на форумі у Запоріжжі. Так. І ось ці проєкти вже можна буде проголосувати або виразити свою думку в онлайні, де ми будемо публікувати результати. 10 секунд. Де шукати інформацію? Фейсбук, ну, сторінка Фейсбуку громадська організація «Культпрожектор», також Інстаграм «Культпрожектор». Там все є. Заходьте, будь ласка. Подія на кожне місто, і в Інстаграм у нас є таплінк. Друзі, тож долучайтеся, подавайте свої заявки, ще тиждень у вас є в запасі. З вами були Юлія Сафронова, Поліна Сніжина і наші гості Вікторія Верес, директорка громадської організації «Культпрожектор», та Дар'я Левченко, програмна менеджерка проєкту «Митиці місто». Дуже вам дякуємо. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».